Тренерський штаб футбольного клубу «Чорноморець» на чолі з Романом Григорчуком визначився із гравцями, на яких він розраховує. 31 січня команда вирушила до Туреччини для підготовки до матчів української прем'єр-ліги. На другий збір не поїхали голкіпери Володимир Кринський, Владислав Кучерук, Філіп Васил, а також польові гравці Мохамед Кадірі, Валерій Дубко, Олексій Ларін, Владислав Ванат та Денис Кузик. Команда подякувала хлопцям за професіоналізм під час виступів за «Чорноморець» як в офіційних, так і у товариських матчах, та побажала успіхів у подальшій кар'єрі. Більшість екс-моряків повернулись до лав київського «Динамо». Найближчі кілька тижнів – фінішна пряма на шляху до поновлення ігор у чемпіонаті. Наставник моряків отримує ще більше інформації про можливості своїх підопічних, а допоможе йому в цьому, зокрема, турнір Winter Cup, у якому одесити стартують 4 лютого. Нагадаю, там їхніми суперниками стануть харківський «Металіст», рівненський «Верес» та житомирське «Полісся». Також триває селекційна робота. За попередньою інформацією, до клубу приєднаються ще кілька новачків.